лягає день, і не дає собі на тіє наче. Робітники замовили спрацювати. Там вогні яскраво блищуть лампи. Приходьте, люди, на вечір у клуб. Буде що там? Ну там, коли не в клуб підемо, що буде? Що? Ну там, от ми пішли в клуб, а там буде що? Ну там, о, там будуть квіти. Дуже дякуємо, що завітали до нас. Ми сіруку цілюємо, обіймаємо, щастя, кохання вам бажаємо. Ми дуже щасливі. Гопні відоплясла сьогодні з вами. Просто ми розчиняємось просто в кайфі. Чтемо, коли прийде добра неділя. Так вас запрошу, я нас знаю. У груди буде Я пришла к вам музыка.